слава Україні. Цього разу вирішив поїхати з нашими волонтерами до наших хлопців на схід. Ну, не скажу точно, де ми знаходимося, але ну, це на межі Запорізької, Дніпропетровської областей. Дехто скаже, що це піар, ну, але повірте, існують набагато дешевші, безпечні способи піару, ніж бути на відстані там, 20 кілометрів до лінії фронту. Але для мене було важливо не просто доставити вантаж, а зустрітися хлопцям, потиснути руку, подивитися в їхні очі. І скажу, що в їхніх очах я бачу впевненість, бачу віру в перемогу і бачу вдячність всім тим, хто долучилися до збору, до доставки цієї допомоги. Цього разу у нас приїхало 4 повних вантажних буса, де було доставлена військова амуніція, медикаменти, продукти харчування, інструменти, все те, що необхідне для того, щоб забезпечити їхній побут і все необхідне для того, щоб вони могли наблизити день нашої перемоги. А те, що він буде, я абсолютно впевнений, ми проїхали більше ніж 1200 кілометрів і переконаний, що наша країна фантастично красива, це та країна, заради якої варто жити, за яку варто боротися. Тому зараз я абсолютно впевнений, що перемога буде за нами. Всі разом, якщо ми об'єднаємо зусилля, наша перемога є просто невідворотною. Дякую всім вам, дякую всім хлопцям, які зараз на передовій. Щиро вірю, що всі вони живі-здорові повернуться до своїх домівок і перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!